попрацювали і годі. Перейняти новий досвід і навчальні практики. Впродовж 2 тижнів мали змогу освітяни сходу і заходу. Понад півсотні вчителів із Луганська та Львова залишили свої навчальні заклади та поїхали на інший край нашої держави. Наукові працівники діляться досвідом, кажуть, що не лише уроки допомагали їм краще пізнати один одного, а й розмови із простими мешканцями. Ініціатори проекту не виключають, що наступного року зможуть організувати обмін не лише між вчителями, а й школярами. Я вражена досвідченістю вчителів, обізнаністю учнів. І спільно з цього проєкту я зрозуміла одне. Немає заходу і сходу. Є спільна біль, спільна... сподівання на те, що коли це то закінчиться, і спільна молитва за рідну нашу неньку Україну. Я можу сказати одне, що на сході України вчителі високопрофесійні, працюють на совість, вони розуміють, що серця дітей – це є наша Україна. Тому що ми заложимо в серці дитини, тим і закінчиться наше майбутнє.